Привіт всім! Сьогодні у нас на каналі розпаковочка. Прийшла посилка з AliExpress. Зараз подивимося, що всередині. Відкриваємо моїм чудовим ножиком. Моїм чудовим, але дещо затупленим ножиком. Так, малесенька посилочка. Це у нас маленький ключик тріщотка. Переглядаючи сайт AliExpress, він мене здивував своїми розмірами. Дуже маленький ось такий ключик. Давайте подивимося. У такій упаковочці він іде. Ось такий у нас ключик. Так, сама ручка прорезинена, а те, що червоного кольору, пластик. Зроблено досить непогано, скажімо так, не по-китайськи. Так, це у нас знімається оце колечко. І на нього одягаються головки під 1/4. Можна повертати одну або другу сторону. Дане пластмасове колечко, я так зрозумів, для того, щоб фіксувати сам ключ, коли ми працюємо іншою стороною. Зараз спробуємо ним трохи попрацювати. Ось мій з набору ключик тріщотка під 1/4. Як бачимо, розміри вражають. Він на 1/4 частину менший від нормального ключика з набору. Ось такі його приблизні розміри. Ось так вставляється головка на 1/4. Досить цупко, міцно тримається, ніде вона не дінеться. Маємо регулятор в одну і другу сторону. Бачимо сам механізм. Там є ось така листова пружина, підпружинена полоса така, яка і задіює весь механізм. Ця сторона під насадки під 1/4, а інша сторона це насадки від викрутки, кутові і шліцеві. Зараз спробуємо ним попрацювати. Беремо ось таку насадку зірочку, вставляємо і пробуємо відкрутити гвинти від тріщотки 1/4 з набору.
бачимо, для чого потрібна ось ця коліщатка. Сам механізм є дещо тугий, можливо, ще не розпрацювався. Розкручувати можна ось таким чином, повертаючи ось так коліщатку. Такий прикольненький ключик. Я думаю, як додатковий інструментик, який може бути завжди під рукою, він мені згодиться. Кому сподобалось дане відео, коментуємо, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім дякую за перегляд.